pero 5 euritos, sí. Si usted encuentra alguno que lo quiere comprar, véndaselo, pero explíquele para qué es el dinero de los 5 euros, que no son ni para usted ni para la iglesia, porque las personas muchas veces piensan lo erróneo. No sé si me he olvidado. Ця книга, хочу нагадати вам про цю книгу цього брата, який покаявся, змінився і написав цю книгу про своє навернення. Це дуже важлива книга для тих людей, які мають такі самі проблеми, і ми можемо навчитися чогось, і також можемо дати тій людині, якій це допоможе навернутися до Господа. Це книга про зміну життя, про покаяння. Para aquellos que no lo conocen, es el hermano Flavio, que no lo veo. Ahí está escondido. Ha cambiado de sitio y está viendo para allí. Ok. Це покаяння брата Флавіо, який пересів туди, він не міг його знайти. Si le dan la vuelta al libro, verán lo que era. Ustedes todos están familiarizados con el LGB, ¿los llaman? ¿Es así como lo llaman? ¿LGB? Ideología de género. LGBTI, ok. Ви, напевно, що чули про ці нові закони, які говорять про рівність полів і те, що діти можуть вибирати, ким їм бути, там, чи хлопчиком, чи дівчинкою, в залежності від їхнього бажання. І також в ньому відбулася переміна. Там з другої сторони книжки показується, який він був до покаяння, який він зараз. Muchos creen que es erróneo y que es imposible que un homosexual o una lesbiana o un travesti pueda cambiar, que Dios los hizo así y no pueden cambiar. Otros dicen que es una enfermedad. Різні люди по-різному відносяться до цієї ситуації, і багато хто думає, що гомосексуаліст чи з іншими проблемами люди, вони чим хворіють, чи як, і вони більше не можуть повернутися до нормального життя, тобто це назавжди. No sé si han visto en la televisión, en las noticias, de una pastora diciendo que es una enfermedad y van a sanarla a estas gentes. Одного разу по телевізорі показали одну пастирицю, яка обіцяла лікувати таких людей від цього гріха, від цієї проблеми. Pero el hermano Flavio le puede decir que no es una enfermedad. Але брат Флавіо може сказати, що це не є хвороба. Es un pecado. Це просто гріх. Y ellos dicen que es la mayoría del mundo, pues sabemos bien, que dicen que es imposible cambiar y que no se debe de cambiar. І всі в світі говорять, що це неможливо поміняти, хоча це треба міняти. Pero en este libro podemos ver el ejemplo de que Dios puede cambiar a un travesti, a un homosexual, a una lesbiana, los puede cambiar y hacerlos nuevas criaturas. І ми в цій книгі можемо прочитати про те, як Бог всемогутній і сильний, він міняє серця людей, і навіть може поміняти серце такої людини, яка живе в цьому гріху. Y muy pocos son salvos. І дуже мало в яких є спасені. Y algunos de ellos, cuando se supone que eran salvos, después de 6 meses o un año, regresaron al mismo pecado y a la misma vida y nunca volvieron al Señor. На жаль, таких людей дуже мало кається і навертається до Господа. І деякі з них проходить якийсь час, півроку, рік після покаяння, вони повертаються до свого попереднього життя. Pero él, con todas sus faltas que tiene, Але цей чоловік, цей брат з всіма своїми недоліками, él está adorando y sirviendo al Señor. і він продовжує служити Господу і поклонятися йому. Y sabemos todos que tiene una gran necesidad. І ми знаємо, що він має велику Ojalá потребу. hubiera tantos que cuando llegamos a la mesa del Señor, І так було б добре, якби ми, приходячи до присутності Божої, до вечері Господні, les doliera tanto no poder participar de la mesa del Señor que las lágrimas cayeron. Якби в нас була така ситуація, що прийшов час хліболамання, а ми не можемо, і так, що аж плакати. Como a él le ha pasado. І він плакав. Ha habido hermanos aquí que tenían muy buena presentación y muy cristianos o cristianas y pasaban meses sin acercarse, sin venir al culto a tomar la Santa Cena. Я бачив, на жаль, багато таких братів, які не цінували вечерю Господню, хліболаманням, і проходили місяці, і вони не цінували це. O que se convierten
y no se preocupan de obedecer al Señor en el bautismo, А вони, наприклад, були такі люди, які приходили, їм подобалася чогось церква, але вони не планували хреститися, не думали приймати хрещення. y él ha echado lágrimas porque no puede bautizarse, І він плакав, тому що він не може хреститися. porque él quiere que el Señor provea para cambiar el cuerpo que él manipuló y volverlo a lo que Dios hizo. Причиною для цього є те, що він поміняв своє тіло, вигляд свого тіла. Якщо він буде зараз хреститися, це може бути спокусою для оточуючих людей. Тому він молиться і просить, щоб зробити знову операцію, щоб повернути той стан, який йому Бог дав. Estoy seguro que cualquiera el fin de semana se puede gastar 4 o 5 euros o más en unos helados o cualquier cosita. І більшість з нас, ми привикли в кінці тижня вийти кудись, з'їсти якесь морозиво чи випити кави. То це кілька євро, це те, що ми могли б не потратити, а пожертвувати на цю книгу. So compren el libro y si a alguno le interesa comprarlo, le digan, es para esto. Y si no, se lo regalo. Si está interesado en el tema, se lo regalo. Usted ya lo ha pagado. Тому, коли ми даємо ці гроші, це йдуть на те, щоб приблизилося цей час цієї операції, цієї можливості. І коли ми маємо цю книгу, ми можемо побачити людину, яка має потребу в тому, щоб побачити вихід з того гріха, з тої ситуації, в якій вони знаходяться Y зараз. yo creo que esta iglesia es ucraniana y le agradecemos que nos admitan a los de habla hispana en su iglesia. Схоже, що ця церква вже стає українською, і нам потрібно дозвіл, щоб говорити вже іспанською. Y pronto tendremos 2 miembros, hechos miembros. І скоро ми будемо мати 2 нових членів церкви. Y esperamos que los demás también, porque a la iglesia donde sirven y adoran, debe ser su membresía ahí. І ми чекаємо, надіємося, що місце там, де прославляємо Господа і служимо, там ми будемо членами церкви. Creo que ya no los podremos dejar ir aunque se quieran marchar. Ми думаємо про те, що ми вже навіть не відпустимо, якщо вони навіть і захочуть піти. Si se quieren marchar, cerramos la puerta con llave. І якщо вони захочуть піти, то ми їх вже не випустимо. Закриємо двері. Ok, vamos a buscar Lucas capítulo 23. Давайте відкриємо Луки, 23 розділ. Perdón, es Mateo. Вибачте, Матвія. Mateo 27, el primer libro del Nuevo Testamento. Матвія, 27 розділ. Це перша книга Нового Заповіту. Verso 40 al 54. З 40 по 54. Mateo 27, 40. 27-40. 27 розділ, 40 вірш. ¿Lo tiene? Маєте, брати? Thank you, hermano. Respondiendo el otro, le reprendió diciendo, ni aún temes tú a Dios estando en la misma condenación. Nosotros, a la verdad, juntamente padecemos porque recibimos Mateo. Uy, ¿cómo estoy? No, pero yo no estoy allí. Estaba en Lucas. Estamos pensando, digo, esto no funciona muy bien. Es que dije 2 diferentes. 2 de referencias diferentes. Perdón. Mateo 27, 40. Y diciendo tú que derribas, ¿estoy bien? El templo en 3 días, lo reedificas, sálvate a ti mismo.
si eres hijo de Dios, desciende de la cruz. De esta manera, también los principales sacerdotes, escarneciéndole con los escribas y los fariseos y los ancianos, decían: a otros salvó, a sí mismo no se puede salvar. Si es el rey de Israel, descienda ahora de la cruz y creeremos en él. Confió en Dios, líbrele ahora si le quiere, porque ha dicho: soy hijo de Dios. Lo mismo le injuriaban también los ladrones que estaban crucificados con él. Y desde la hora sexta hubo tinieblas sobre toda la tierra, hasta la hora novena. Cerca de la hora novena, Jesús clamó a gran voz, diciendo: Elí, Elí, lama sabachthani. Esto es: Dios mío, ¿por qué me has desamparado? Algunos de los que estaban allí decían al oírlo: a Elías llama a este. Y al instante, corriendo, uno de ellos tomó una esponja y la empapó de vinagre, y poniéndola en una caña le dio a beber. Pero los otros decían: deja que veamos si viene Elías a liberarle. Mas Jesús, habiendo otra vez clamado a gran voz, entregó el Espíritu. Y he aquí el velo del templo se rasgó en dos de arriba abajo, y la tierra tembló y las rocas se partieron. ¡Wow! Todos los que vieron esto deberían de haberse arrodillado y clamar a Dios. Y se abrieron los sepulcros, y muchos cuerpos de santos que habían dormido se levantaron, y saliendo de los sepulcros, después de la resurrección de él, vinieron a la santa ciudad. Aparecieron a muchos. El centurión y los que estaban con él, guardando a Jesús, visto el terremoto y las cosas que hablaban que habían sido hechas, temieron en gran manera y dijeron: verdaderamente este era Hijo de Dios. Que el Señor bendiga su palabra a nosotros. Tomen asiento, hermanos. Господь благослови своє слово. Присаджуйтесь. Pero vamos a inclinar los rostros. Vamos a pedir la bendición del Señor. Давайте схилимося і помолимося. Acompáñenme en espíritu. Bendito Dios y Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre, Señor, entre nosotros. Oh Padre Santo, gracias por cada alma que está aquí, desde los niños más pequeñines hasta los más mayores. Derrama de tu espíritu en nosotros, Señor. Guía a un servidor. Que sea tu Espíritu Santo, Señor, el que habla y no un servidor. Que sea tu Espíritu quien redarguye y quien fortalece para seguirte y a otros para tomar la decisión de seguirte. Te lo pedimos en el nombre precioso de Cristo Jesús. Amén. Amén. Qué lindo escuchar a un centurión, un hombre que no era un ignorante. Як приємно почути від римського солдата, який він був сліпим, він був уважним до того, що траплялося навколо нього. Un centurión era una persona de alto rango en el Imperio Romano. Це був центуріон, це був солдат, який мав дуже високе положення. Y él lo que vio, ahí vio que Jesús no era un hombre cualquiera. І те, що він бачив, він бачив, що Ісус це не був звичайний чоловік. Por eso él exclamó: verdaderamente este era Hijo de Dios. Тому він і голосно заявив: він був справді Син Божий.
Este fue el juicio más injusto de toda la historia del mundo. А процес осудження Ісуса Христа це був суд найбільш такий коварний і хитрий, і найгірший суд в світі неможливий. Solo algunos lo afirmaron con sus palabras. Solo algunos. Тільки деякі підтримали його своїми словами. Hoy es exactamente igual. І зараз, на жаль, також може бути так. No todos creen que Jesús murió verdaderamente, que murió verdaderamente era el Hijo de Dios. No todos creen que ese Jesús que murió verdaderamente era el Hijo de Dios. На жаль, не всі зараз вірять те, що той Ісус Христос, який помер на хресті, Він насправді був Сином Божим. Pero hoy es igual. Але зараз також так відбувається. Si acaso hoy es todavía peor, mucho más incrédulos hoy que en aquel día. Більше того, скоріше всього, що зараз більше невірства, чим було тоді. ¿Cree usted? Ви вірите? Usted que está escuchando, ¿qué es lo que cree sobre Jesús? Ви, так як ви слухаєте Слово Боже, чи вірите ви в те, що написано про Ісуса Христа? ¿Realmente por qué asiste a los cultos o a la misa o a donde sea? Чому ви приходите в церкву, чи на месу, чи на зібрання? Quizás por miedo de que Dios le castigue, А може бути це через страх перед покаранням Господа? algunos así es, Деякі так роблять, вони бояться. pero no de corazón para venir y con gozo alabar al Rey de Reyes y al Salvador de su alma. Але це бажання, це не є справжнім бажанням, яке веде нас до прославлення Господа. ¿Dónde está el celo y el gozo en su corazón y en su vida, hermano o hermana? А де знаходиться ваша любов, ваш вогонь до Господа і бажання прославляти Його? ¿Dónde está esa fe y esa consagración, esa dedicación a aquel que murió en la cruz Де знаходиться ось та посвята і та любов до того, хто помер на хресті? por usted? Вона має знаходитися в вас. ¿Qué significa el culto para usted? Що значить для вас зібрання? Muy poco. Дуже мало. ¿Qué significa alabar al Señor para usted? Що значить для вас прославляти Господа? Muy poco. Дуже мало. ¿Qué significan las cosas del reino de Dios para usted? Що значить для вас речі в Царства Небесного? Para algunos de ustedes, muy poco. Для деяких з нас дуже мало. Y Dios lo sabe mejor que yo. І Бог то знає краще, ніж я. ¿Está sirviendo al Señor? Ви служите Господу? Asistir siempre a los cultos, eso no es servir al Señor. І просто приходити на зібрання – це не є служити Господу. Lo mismo que asistir al trabajo y no trabajar. Це так, якби приходити на роботу і не працювати. So, ¿dónde está tu fe, su fe, cuando usted dio ese paso de fe de entregar su vida a Cristo y arrepentirse? І де знаходиться ваша віра, коли Бог вас закликає посвятити своє життя і віру Йому? ¿La ven sus familiares y sus vecinos? Він бачив ваших близьких і друзів? ¿O ni siquiera saben que usted es cristiana, bautista, independiente? Можливо, ваші близькі родичі навіть не знають, що ви є віруючі, що ви є баптист церкви Muchos se Незалежності. avergüenzan del nombre de la iglesia. Деякі соромляться того, що вони є членами церкви або частиною церкви. Más de uno de ustedes. Деякі з вас, більше, ніж один. Y yo soy cristiano por conversión, І я є християнином по вірі, pero soy bautista por el apellido. але я є баптистом по прізвищу. Bautista independiente por apellido. Я є баптист незалежний по прізвищу. Lo mismo que soy Santiago, pero mi nombre, pero mi apellido es Felipe. Так як мене звати Сантьяго, але прізвище Феліпе. Porque por el apellido sabe la gente de qué familia soy. Але по прізвищу люди пізнають, з якої ти родини, з якої ти сім'ї. Lo mismo que al decir yo pertenezco a la Iglesia Bautista Independiente, saben
lo que eres. Так само, коли ми говоримо, я є членом церкви баптистів незалежних, Si eres fiel, te tendrán por un hereje. Eso es lo que ellos creen. і якщо ти є вірним, то вони будуть вважати тебе якимось сектантом або дуже посвяченим. Pero si simplemente dices, soy evangélico, hoy tantos evangélicos, Але якщо ми просто кажемо, я євангеліст, я віруючий. sí, somos evangélicos en un sentido en que predicamos el evangelio. І так, ми дійсно є євангелістами, але тільки в тому значенні, що ми проповідуємо Євангелію. Pero todas las iglesias tienen otro nombre, o tenían cuando no se avergonzaban de su nombre. Але всі інші церкви, вони мають або мали інші імена, коли вони соромилися назви. Porque todas esas iglesias que hoy se llaman evangélicas, todas se llaman evangélicas, cada una tenía un nombre afiliado. Але в ті всі церкви, які зараз називаються євангельськими, вони мали інше ім'я Y передбачене. no se avergonzaban. І вони того не соромилися. Hoy sí. Але зараз, на жаль, ¿Sabe так. por qué? Знаєте чому? Porque se han vuelto igual que el mundo y no tienen poder del Espíritu para testificar. Тому що в церкви уподобалися цьому світу і втратили ту силу, яку дає їм Господь. Por eso se llaman todos evangélicos. Ось чому всі називаються євангелістами. So, la persona que no tiene idea de la palabra de Dios no sabe si es presbiteriano, si es pentecostal, si es bautista, si es... no sabe. І якщо ми знайомимося з якоюсь людиною, вона каже, я є християнин або євангеліст, ми не можемо знати, чи це є пресвітеріанець, чи це є баптист, чи це є п'ятдесятник, чи харизмат, хто то. Imagínese que la asociación de coches, de automóviles, dicen ya no va a haber más Renault, no va a haber más Volkswagen, no va a haber más Mercedes, solo coches, todos son coches. Уявіть собі, що в світі автомобілів вже керівники сказали, більше не буде ніяких марок, все буде просто машина. Не буде ні Renault, ні Volkswagen, ні Mercedes, nічого. Y su coche le fallan los frenos y es un Volkswagen y va a la Renault. O no, va a la casa de los coches, pero allí están todos. Yo quiero unos frenos para mi coche. І уявіть собі, що у вас є машина Volkswagen, у вас зламалися тормоза, вам треба запчастину, а ви замість того, щоб їхати на магазин Volkswagen, їдете на магазин Renault. Тому що всі ж машини, всі однакові. Pero ¿qué marca le dirá? Al coche, son todos coches, ahora no hay nombres, ahora son todos coches. І якщо є такий універсальний магазин, питаються, а яка це марка? Ну яка різниця, яка марка? Це ж машина, тормоза мені треба. Pues no importa lo que la asociación de coches haya dicho, usted tiene que traerme el nombre del coche y la marca y yo le doy la pieza. Але ця частина буде працювати тільки тоді, коли вона від цієї марки. Тому він каже, що ти маєш мені сказати свою марку машини, модель, рік і все подібне, щоб вибрати точну частину. Me he marchado un poco del tema, pero Я трошки відійшов від теми, creo que tiene su sentido. але я думаю, що ви зрозуміли. ¿Y por quién fue acusado el Señor Jesucristo? І що стало причиною для цього, що зробив Ісус Христос? ¿Por aquellos ignorantes? Sí, realmente fue acusado a la muerte por todo el mundo. Pero ¿quién fueron las principales personas que le acusaron y que el imperio romano, el gobernador, puso oído? ¿Quiénes fueron? Хто ті, які пригвоздили Ісуса Христа до цього Христа? Звичайно, кожен грішник, він несе на собі причину або провину за смерть Ісуса Христа. Але перш за все це зробили римські солдати, і саме від них почув римський імператор. Los principales sacerdotes y los escribas y los ancianos del pueblo y los ancianos. Los principales sacerdotes, los escribas y los ancianos del pueblo fueron los que lo acusaron. Але перш за все, ті, хто розп'яли Ісуса Христа, це були священники, фарисеї, книжники, ті служителі, які повинні були поклонятися, служити Господу. El pueblo en su totalidad era ignorante. А в загальному, якщо брати народ в загальному, то він був дуже неосвічений і не можна керувати куди хочеш і як хочеш робити. Pero no los principales sacerdotes y los escribas. Але керівники народу, священники, пересвященники, книжники, вони ті, які вели народ, вони бачили, вони знали правду. Ellos sabían muy bien quién era Jesús.
І вони дуже добре знали, хто такий Ісус Христос. Porque en el capítulo 2 de Lucas, cuando Herodes le preguntó, congregó a los principales sacerdotes y a los escribas, Тому в Луки, 4 розділі, там, коли Ірод покликав священиків і пересвящеників, вони добре сказали йому, вони добре знали, про що вони говорять. le preguntó, decidme, ¿dónde va a nacer el Jesús llamado el Cristo? Він спитався, скажіть мені, де має народитися Ісус Христос, Спаситель світу? ¿Y qué le contestaron? І що вони сказали? En Belén de Judea, porque así está escrito por el profeta. І в Віфлеємі Іудейському, бо так написано в пророках. Ah, so ellos sabían bien quién era Jesús, Отже, вони дуже добре знали, хто такий Ісус Христос. que fue aquel niño que nació en Belén de Judea, de una señorita virgen. І вони дуже добре знали, що це та дитина, яка народиться в Віфлеємі від одної діви, від дівственниці. ¿Y sabe quién más traiciona hoy día a Jesús? І знаєте, хто більше всіх зраджує Ісуса Христа сьогодні? No son los religiosos paganos que van detrás de una estatua hecha por un hombre. Це не ті релігійні люди, які йдуть позаду цієї колони, бо тут на Пасху зазвичай виходять такі колони з формами Ісуса Христа, і люди вдягають балдахіни і проважають, гуляють, показують всім розп'ятого Ісуса Христа. Ni, ni son los que están bebiendo bebidas alcohólicas prohibidas por Dios en el bar. Отже, більше всіх зраджують не ті люди, які водять цю церемонію, і не ті люди, які п'ють алкоголь в барі. Son aquellos que saben algo de la palabra de Dios, pero la cierran. Але це саме ті, які знають Слово Боже, але закривають його. Los líderes. ¿Quién fueron los que acusaron al Señor Jesús? Los principales sacerdotes, los escribas, todos los que sabían mucho de la palabra de Dios. Хто перш за все або більше всього зрадив Ісуса Христа, це священники і пересвященники, книжники, які знали Слово Боже, але вони зрадили Y Ісуса. muchos llamados cristianos evangélicos. І, на жаль, дуже багато християн, які називають себе євангелистами. Si hoy viniera el Señor Jesús para vivir otros 30 años como 3 años, como lo hizo cuando vino como hombre, І якби сьогодні Ісус Христос прийшов, щоб знову прожити цих 33 роки, ¿quién piensa usted que le iban a condenar otra vez a la cruz? як ви думаєте, хто б його знову зрадив би і привів до Христа? ¿Los que están bebiendo en el bar? Ті люди, які п'ють в барі, Ni se preocuparían de que era Jesús. для них би було байдуже, вони б знехтували. Aquellos que saben de la palabra de Dios algo, si no todo, algo. Його б зрадили ті, які знають Слово Боже. ¿Por qué? Porque unos, llamados cristianos, viviendo en pecado, no querrán verle. Тому ті люди, які живуть в гріху, вони не хочуть бачити Ісуса Христа. Me pregunto si aquí habrá alguno. І я хотів би запитати, тут є такі брати і сестри? Y los principales sacerdotes y los líderes de muchas iglesias evangélicas І, lo traicionarían igual. і якби він був тут, то багато з пересвящеників, священиків і пастирів з багатьох церков, служителів, саме вони б і зрадили Ісуса. Porque ellos saben muy bien que no están siguiendo todo el concilio de Dios. Тому що вони добре знають, що вони не виконують Слово Боже і порушують дуже багато речей. Muchos saben muy bien que están lavándole el cerebro a los feligreses para que traigan dinero a la iglesia, porque Dios dice en su palabra que entre más tú le des, más Dios te va a dar. І ці люди, вони більше догоджають людям, щоб побільше закликати нових людей, тому що тому що це вигідно для них. Вони говорять, більше дасиш Господу, більше Бог тобі поверне. Тому люди їм дають гроші. Y esos líderes estarían dispuestos a decirle que vaya a la cruz. І такі б лідери, такі б служителя, вони б вперше за все відправили Ісуса Христа на хрест. Pero ¿y usted que me escucha? Але ви, ті, які мене чуєте, ¿Realmente se ha parado a sentir, a leer la palabra de lo que hemos leído
y mucho más de lo que hay ahí. Lo que hicieron con el Señor Jesús, manso y humilde. ¿Usted se ha parado a pensar? Чи задумались ви колись, чи сідали ви зі Словом Божим, уважно перечитували це місце і думали про те, що відбулося з Ісусом, як Він приніс себе в жертву за нас? Algunos, al verlo colgado en la cruz, quizás pensaban, ¿habrá cometido algún crimen? Коли ми дивимося на розп'яття Ісуса Христа, ми думаємо, о, яке зло вони роблять ці люди. En Deuteronomio capítulo 21, el verso 23, В Второзаконі, в 21 розділі, 23 вірші, el Señor le dice ahí, si alguno cometiera crimen de muerte y lo colgareis en un madero, no lo dejéis hasta la noche, que pase el día ahí, antes de que llegue la noche, enterrarlo para que la tierra no se pervierta. Там написано про те, що якщо якась людина зробить смертний гріх і її приб'ють до дерева, і вона помре, не залишайте тіла до ночі, щоб земля не була проклята, щоб земля могла все-таки прийняти це тіло і бути похоронене це тіло. So, probablemente algunos ignorantes o que habían oído que en Deuteronomio dice eso, que no se debe de quedar colgado en un madero, pues al ver a Jesús a lo mejor pensaban, a lo mejor ha cometido un crimen. Тому деякі священники, знаючи Слово Боже, вони бачили Ісуса Христа прибитого і казали, давайте, знімайте, щоб ніч не настала, тому що земля буде проклята за нього. ¿Por qué tuvo que morir Jesús І чому повинен був померти Ісус Христос en la cruz? саме на Христі? Que fue una de las muertes más crueles de la historia. Тому що це смерть сама найжорстокіша, яка була придумана в світі. Porque tuvo que llevar en su cuerpo la carga de tu pecado. Тому що він повинен був понести на своєму тілі той груз гріха, твого гріха. ¿Has pensado en ello? Чи думали ви про це? En Gálatas 3, el verso 13, dice, Cristo nos redimió de la maldición de la ley. В Галатам 3:3 написано те, що Бог нас викупив від того зла, який ми мали через гріх, через закон. Usted y yo éramos malditos porque estábamos bajo la ley. Cuando tú rompes, quebrantas la ley de Dios, eres maldito. І написано, що ми через невиконання закону є прокляті. Ahora Dios en su infinito amor І зараз Бог в своїй безмежній любові Dios se humanó en Jesús. Бог зменшив Ісуса Христа або поклав на нього ці всі Él no гріхи. era Jesús en el Antiguo Testamento. А в той Ісус, який ми знаємо в Старому Заповіті, він не був таким. Entienda eso. Зрозумійте це. Era el verbo. Він був Слово. Y el verbo se hizo carne, Juan capítulo 1. І написано в першому розділі, в перших віршах Євангелія Івана, що Слово стало плоттю. Y Dios el Padre le puso un nombre. Él venía como hombre, tenía que ponerle un nombre, el nombre de Jesús. І Бог Отець, Він дав йому ім'я, тому що Ісус Христос повинен був народитися як чоловік, а чоловік має ім'я. So, él vino a ser maldito por tu maldición que tenías, para І librarte. він прийшов бути проклятим за наші прокляття, за наш гріх. Era el único sacrificio que Dios el Padre aprobaba. Це була єдина жертва, яку міг прийняти Бог Отець. En el Antiguo Testamento era un animalito. А в Старому Заповіті ми знаємо, що це була тваринка якась, яку Pero приносили. dice la palabra de Dios que la sangre de los machos cabrios y toros no podían quitar el pecado. Але інше місце говорить про те, що кров овечок, ягнят і козлів не може омити нас від наших гріхів. Hacían sacrificios y volvían otra vez al pecado. Тому що більшість людей вони приносили жертву, але потім швидко поверталися до своїх гріхів. Solamente cuando Dios se humanó,
santo sacrificio de una vida santa y perfecta nos podía redimir. І тільки тоді, коли Ісус Христос явився в тілі, мав тіло фізичне, людське, тільки тоді Він міг понести на собі це наше прокляття. El doctor J. Mike Minix dijo, ninguno podrá apreciar la santa palabra, la santa Biblia, si no ve la cruz desde Génesis a Apocalipsis. Один лікар, El doctor Mike Minix. доктор де медицина, Doctor de teología. Доктор теологічних наук сказав про те, що ніхто не може пізнати силу Слова Божого або прославити Господа через Біблію, якщо він не розуміє весь план Божий від буття до апокаліпсиса, до откровення. So, si usted no estudia la palabra de Dios y no ha visto que Jesús ya estaba en el Antiguo Testamento, no como nombre de Jesús, Для нас важливо читати Слово Боже і побачити те, що Ісус Христос був в Старому Заповіті, але Він там відкривався з іменем не Ісус Христос, а Слово. generalmente se presentaba en el Antiguo Testamento como el ángel de Jehová, el ángel de Yahweh, el ángel de Dios. Практично у всіх випадках він був представлений як ангел або посланець Божий, посланець Єгови. Entonces, este doctor dice, si usted no ha visto al Señor en el Antiguo Testamento, desde Génesis a Apocalipsis, usted no aprecia la Biblia. І говориться про те, що якщо ви не побачили Ісуса Христа, нашого Господа Ісуса Христа, на протязі всієї Біблії, то ви не будете цінувати Словом Божим. Hay un hilo, algunos lo llaman, hay un hilo, una línea de escarlata desde el Génesis, Apocalipsis. Está ahí, va ahí trazando, y ahí verán a Jesús, hasta que llegó a la cruz. Говориться про те, що напроти всієї Біблії ми можемо побачити таку червону лінію, яка говорить нам про Ісуса Христа, яка веде нас до Ісуса Христа, яка нам звертає увагу на Ісуса Христа. Capítulo tras capítulo vemos al Señor en el Antiguo Testamento y en el Nuevo. Розділ за розділом в Старому і Новому заповіті ми бачимо Ісуса Христа, Його присутність всюди. En la cruz se mezcló el sacrificio más horroroso y más cruel de todo el mundo con el amor más grande de Dios. На хресті, на Голгофі змішалося те зло, той гріх, та провина, яку несли люди і все чоловічество, з любов'ю Божою, з милостю Божою і бажанням пробачити людей. La cruz se juntó el acto, el juicio más cruel y horrible del mundo con el amor más grande del mundo de Dios. Ahí se juntaron los dos. На хресті перемішалися або з'єдналися в той злочин та біда, то прокляття, яке несло собі цей несправедливий суд, покарання людей і Божа любов. Незмірна Божа любов. Perdona. En Lucas 23, verso 36, dice que los soldados lo escarnecían. В Луки 23 розділ, 21-22 вірші говориться про те, що солдати насміхалися з нього. ¿Sabe usted lo que quiere decir eso? Знаєте, що це значить? Si cogen a un animal, a una zorra, a un cordero, cuando le quitan la piel, ven lo que... Уявіть собі, що це зловити якусь тварину, якусь чи лисицю, чи вовка, чи кота, і здерти з неї шкіру. Imagínese cuando Jesús fue azotado con un látigo. Уявіть собі, що Ісус Христос був побитий батогом, і від цього його тіло було порвате, пошматоване, тому що воно було із шкіри, з ниток із шкіри, і туди вплетені були куски кісток і скла. Тому воно при ударі по тілі воно розривало шкіру.
de 9 cuerdas. Цей батіг мав 9 ниток таких, 9 вірьовок. No se preocupe, no se preocupe. Fue azotado con un látigo de 9 cuerdas. Він був битий батогом з 9 вірьовками. Ya lo he dicho 3 veces. Я вже говорив інші рази, пояснюю. Cuando ese verdugo, ese soldado, mandado por su superior, Коли цей кат був направлений своїми керівниками, cogía ese látigo y se lo daba en el cuerpo que no tenía ropa, de aquí para arriba. Esos nueve cuerdas llevaban trozos de hueso cortado, atado ahí, y bolas de plomo, para que cuando el verdugo cogía ese látigo, las 9 cuerdas se esparcían, se abrían. коли кат брав, та людина, яка катувала, брала в цей батіг, там було 9 ниток. Кожні нитки було заплетені туди в кусочки зломаних кісток і кусочки в свинцю, для того, щоб сильніше бити. І при замаху вони розходилися, ці 9 вірьовок. Se ponga ahí. Entonces, si coge el látigo, si tiene una cuerda solo, un látigo, y le pega, solamente hace una marca, donde le pegue, aquí o aquí, donde le pegue. Pero al ser 9 cuerdas, con el plomo que llevaban, se extiende por todo el cuerpo. Y algunas cuerdas le venían por aquí, por la cara, clavadas, los huesos, trocitos de hueso, se clavaban en la cara y en el cuerpo. Cuando él tiraba, se llevaba la cara, muchos trozos de la cara con él. Y en Isaías capítulo 50, va a ver, no me acuerdo el versículo, creo que es el versículo 2 o 4, no recuerdo, dice que él dio su cuerpo para que fuera torturado y su barba arrancada. Y muchos cuando pasaban, pues le tiraban de la barba y del pelo y salía la carne con ellos. Por eso, thank you, hermano. Por eso en otro versículo dice que no tenía parecer y que no era atractivo, sin atractivo. Estaría magullado, no se podría ni ver. Algunos decían, ¿esto es un hombre? Cuando le veían. Cuando ese látigo ha pasado 1 o 2 por la cara y le ha rasgado la cara. Y otros aún incluso le tiraban de la barba. No es extraño que dijeran, ¿pero esto es un hombre? Ці тортури були настільки страшні, я не знаю, чи пояснювати все в таких деталях, як він розказав. Просто якби це був одна вірьовка, вона просто б залишала удар в одному місці. Так як це було 9, вони пошкоджували одразу дуже велику частину тіла, і навіть так, що пошкоджували частини лиця. І лице настільки обезображувалося, що навіть люди питалися, це чоловік, це мужчина, тобто вони навіть не могли поняти, що це таке, тому що це було одне окровавлене м'ясо. Тому те, що описується в Ісаї, 53 розділ, там 2 чи 4 вірш говорить, що він був притворений, зруйнований, обезображений. І він поніс оці муки за нас. Esto nunca Jesús pagó por su salvación. Це те, що Ісус Христос заплатив за наші гріхи. Esto para aquellos que han sido salvos, que hacen profesión de fe. Це для тих, які були спасені і щоб вони ставали пророками і служили Господу. Pero para usted que no ha puesto su confianza todavía en Cristo Jesús, su vida eterna, Але для тих, які ще до сих пор ще не відкликнулись на заклик Божий і не віддали своє життя Господу, Él también murió por usted. Він також помер і за вас, дорогі друзі. Ahora, ¿qué es lo que va a hacer usted? І зараз що зробите ви? Pero, claro, tendríamos que explicar por qué tuvo que morir por mí.
І, звичайно, ми маємо пояснювати, чому він помер за мене. Porque usted y yo estamos condenados a la muerte eterna. Тому що і ти, і я, всі ми були присуджені на вічну смерть, на вічні страждання. Porque usted ha pecado Тому що ви згрішили, y ha quebrantado la ley de Dios. і ви порушили закон Божий. Y Dios dice, en el momento en que pecares, morirás. Тому що сказано, що в момент, коли ви згрішите, ви помрете. Se lo dijo Adán. Так було сказано Адаму. Murió espiritualmente, Він помер духовно, ya no andaba con Dios. і він вже не міг бути в Y присутності murió Божій. también físicamente, І також він помер фізично, porque un día iba a morir. тому що прийде момент, і він Si él no помре. hubiera quebrantado la ley de Dios, Якби він не порушив закон Божий, no habría muerto. він би жив би Nunca. до сих пор. Він би ніколи не помер би. Pero como él quebrantó la ley de Dios, Але так як él він se lo порушив, dijo, el día que desobedezcas, que comas de esa fruta prohibida, morirás. тому сказано, що коли ти з'їсиш цей заборонений фрукт, цей плід, ти обов'язково помреш. І дійсно люди стали помирати з того часу. Y todos nosotros hemos quebrantado la ley de Dios. І кожен із нас він порушив закон Божий. Y hasta el día o al momento en que usted lo reconozca, que usted es pecador y está condenado a la muerte eterna, І поки ви не пізнаєте, що ви є грішник і ви присуджені на смерть вічну, hasta que ese día y usted no venga a Jesús y le confiese, Señor, verdaderamente yo he pecado mucho. але ви повинні признатися в тому, що ви є грішник, і прийти до Господа і принести свої гріхи і своє Y серце. quiero que vengas a mi vida y me salves. Тому потрібно попросити, що Боже, війди в моє серце і спаси мене від моїх Hasta гріхів. que usted no llegue a ese paso, І поки ви не прийдете до цього і не зробите це, la muerte de Jesús no le vale a usted para nada. а смерть Ісуса Христа не буде для вас нічого значити. Es cuando nosotros aceptamos que ese hombre que murió en la cruz, ese sacrificio, era hijo de Dios y era Dios mismo encarnado en ese hombre que murió por mí. І це може бути тільки, це спасіння може бути тільки тоді, коли ми пізнаємо, що на Христі був, І por ti. був розп'ятий Ісус Христос, Син Божий, Він є Богом, Він є втіленим Богом, який явився для нашого спасіння. ¿Por qué el pueblo católico romano, mormones, testigos, ateos, incrédulos, por qué Чому в різні віри, такі як католики, православні, в мормони, в свідки Єгови, п'ятдесятники і інші люди? por qué no se acercan a la palabra de Dios Чому вони не приближаються до Слова Божого? sin ayuda de comentarios? Без допомоги коментарів, тих, хто пояснює? Porque no hay humildad en el ser humano. Це зазвичай відбувається тому, що немає смиріння в серці людини. Quiere tener religión hasta cierto punto. Хочуть мати релігію або набожність до певного пункту, до певного рівня. Hoy el pueblo español Зараз народ іспанський los verán en la televisión andando detrás de una estatua. можна побачити, як іспанці ходять такими шествіями і внесуть перед собою статую. Detrás de un ídolo. І вони йдуть позаду ідола. Jeremías el profeta dice Єремія, пророк, сказав, que se hacen un ídolo de un árbol, і якщо зроблять ідола з дерева, de un trozo de madera, з куска дерева, y lo que les sobra lo echan al fuego і все, що залишається, кидають в вогонь, para calentarse. для того, щоб грітися. Es materia, es madera, Це просто матеріал, це пилюка. pero luego lo ponen en un stand y lo adoran. Але вони настільки безумні, що вони беруть цей попіл і насипають його в якусь посуду і кланяються йому. Y dice el profeta que lo llevan a hombros porque tiene patas, tiene piernas
que en inglés legs es para los animales y legs para las personas. Porque tiene patas, pero no andan. Por eso los tienen que llevar a cuestas. І ці ідоли, вони хоч і мають ноги, але вони не ходять, тому їх треба носити на плечах. Eso es lo que hacen en toda la España hoy, muy religiosos. Це те, що зараз відбувається в Іспанії по всій території. Дуже релігійні, дуже набожні. Mañana coja la Biblia, І завтра вони можуть взяти Біблію, su Biblia, свою Біблію католицьку. y le muestre Éxodo capítulo 20, el verso 2, el primer mandamiento. Su Biblia. No hace falta que le muestre esta, nuestra, su Biblia. Y que lo lean. І якщо ви візьмете їхню Біблію, покажете їм в книгі Вихід, 20 розділ, 2 вірш, який говорить, ¿Y qué dice el primer mandamiento desde el capítulo 1 hasta el capítulo 5? 5 es el primer mandamiento. і ви можете побачити, що в 20 розділі з 1 по 5 вірш, там розповідається перше повеління про любов до Господа. Dice, no te harás imagen de nada que está en los cielos, ni en la tierra, ni debajo de la tierra. І сказано, не роби ніякого собі зображення, ні того, що ні на небі, ні на землі, ні під водою. No las honrarás, ni las venerarás, І не поклоняйся, і не служи їм. ni le ofrecerás culto. І не служи їм. Porque yo soy Yahweh tu Dios, Тому що я є Господь Бог твій, que visito la maldad de los padres той, який посилає прокляття в батьків на дітей, hasta los hijos, на їхніх дітей, hasta la tercera y cuarta generación de los que me aborrecen. до 3-го, 4-го покоління тих, які мене проклинають. Esto está en su Biblia. Це написано в їхній Біблії. Y se la muestras mañana y a algunos les gustaría cogerla y pegarte con ella. І якщо ти завтра це покажеш їм, деякі можуть схопити і вдарити тебе цією Біблією. O enrabiarse. Або будуть переслідувати вас. Sin embargo, hoy están todos muy santos Але сьогодні всі такі detrás de святі. un ídolo. Ellos no lo quieren aceptar, pero es un ídolo. Вони, звичайно, з цим не погоджуються, але вони ходять за ідолом. Lo dice su propia Biblia. No lo digo yo, lo dice su propia Biblia. Їхня Біблія про це говорить. Це не мої слова, це їхня Pero Біблія. déjeme que le diga, Але дозвольте мені сказати, el pecado es lo mismo para la salvación. Si usted no hace nada con lo que está escuchando de lo que Jesús pasó por usted para que usted no vaya a la vida, a la condenación eterna, al infierno cruel, usted es igual que ellos. але для спасіння, в питанні спасіння, їхній гріх такий самий гріх, як і наш гріх. Якщо ми живемо в гріху, брешемо чи щось інше робимо, і для Господа воно однаково. Ми такі ж, як і ці ідолопоклонники, які носяться з цими статуями. Нам потрібно покаятися. Mateo 27, verso 22 y 24. Матвія 27 розділ, 22-24 вірші. Матвія 27, 22-24. Mateo 27, verso 22 y 24. Матвія 27, з 22 по 24. ¿Lo tienen? Pilato les dijo, ¿qué pues haré de Jesús llamado el Cristo? Todos le dijeron, sea crucificado. Y el gobernador les dijo, pues qué mal ha hecho. Pero ellos gritaban aún más, diciendo, sea crucificado. Si usted hoy, usted que no ha pasado a ser hecho hijo de Dios, Дорогі, значить тут написано, Пилат каже до них, а що ж маю зробити з Ісусом, що зветься Христос? Усі закричали, нехай розп'ятий буде. А намісник спитав, яке ж зло він зробив? Вони зачали ще сильніше кричати і казали, нехай розп'ятий буде. І кожен вас, дорогі брати і сестри, si usted hoy que ha escuchado y ha leído a lo mejor якщо ви сьогодні чули чи читали, можливо, lo que Jesús pasó para salvarle a usted del infierno cruel, що зробив Ісус Христос, щоб спасти вас від цього жорстокого покарання в пеклі?
Si usted no entrega su vida y le pide perdón a Cristo Jesús, Якщо ви сьогодні не відмовитеся від свого гріха і не прийдете до Господа, usted es igual que esos que están ahí fuera detrás de un santo, detrás de una estatua. ви такі ж самі грішники, як ті, які носяться з цими Y статуями. exactamente igual que Pilatos. І ви такі самі, як Пилат і ті, які кричали. Mire lo que hizo este hombre. Este hombre vio a Jesús personalmente. Este sabía de lo que había hecho. Fíjese lo que es el ser humano. Дивіться, давайте глянемо на Пилата, на цього чоловіка, який знав про Ісуса Христа. Він бачив його, і він бачив, що він є звичайна людина. Y sin embargo, lo pasó por alto, como alguno de ustedes va a hacer. І він мав можливість спасти його, але він знехтував цим і відправив його. Verso 24. Viendo Pilato que nada adelantaba, sino que se hacía más alboroto, tomó agua y se lavó las manos delante del pueblo, diciendo, yo soy inocente de la sangre de este justo. І як побачив Пилат, що нічого не вдіє, а неспокій ще більше стається, набрав він води та й перед народом умив свої руки і сказав: «Я не винний у крові його, самі ви побачите». ¿Fue él inocente? Чи він був невинним? Si pudiéramos tener una línea de WhatsApp ahora donde está, seguro que clama diciendo, no, yo estoy aquí porque yo no fui inocente, fui un estúpido y un incrédulo. І якби ми мали можливість з ним зв'язатися, по якійсь можливості, він би нам би закричав і сказав: «Ні, я винуватий, тому що я зробив таку дурницю, я відправив його на Pero страждання». él no era una mala persona. Але він не був поганою Пілатос. людиною. Він не був поганою людиною. Пілат. Él razonó. І він здраво думав, і він старався його спасти. Él le dice a los principales sacerdotes y a los ancianos y a los escribas, yo no encuentro en qué condenarlo, no encuentro mal en él. Пилат казав євреям, старшим людям, священникам, що нема в ньому вини, я не знаю, за що його судити. Pero él hizo lo que hacen algunos que me están escuchando y millones que están ahí fuera. ¿Dónde va la gente? ¿Dónde va Vicente? ¿Dónde va la gente? Es más fácil ir con todo el mundo. Але він, на жаль, зробив те, що роблять і зараз люди, і, можливо, робите ви. Він іде за толпою. Por eso, más de uno aquí no testifica. І тому багато хто з вас не признається. Porque el mundo no nos acepta, no lo acepta él. Тому що цей світ не приймає таких людей, християн. So, ¿para qué complicarnos la vida, verdad? Для чого нам напрягатися, ускладнювати наше життя? Pero en el día del gran juicio Але в день Великого суду es cuando va a venir la preocupación. це той момент, коли всі занепокояться. Y mucho antes del gran juicio, І навіть раніше, чим Великий суд, cuando el Señor Jesús venga, como lo dice la palabra de Dios, a buscarnos, a los que hemos sido sus seguidores, y nos lleve al cielo, в той момент, коли Ісус Христос прийде за свою церкву і підхопить нас, як описано в Біблії, Dios derramará su ira. Бог вилє свій гнів на цю Y землю. si usted no ha entregado su vida a Jesús, usted estará aquí. І якщо ви не прийняли Ісуса Христа як Господа і Спасителя, ви Pasará залишитеся las тут. plagas peores que las que cayeron en Egipto. І ви почувствуєте на собі ті страждання, і той гнів гірше, ніж ті покарання, які переніс Єгипет. El COVID, eso sería como una milimilésima de lo que va a ocurrir cuando Dios mande su ira aquí. Ті страждання, які люди мали в ковід, в цій хворобу цього грипу, це в міліметри чи мілісекунди того гніву, який Бог приготував для цього світу. Si piensa que después de todo lo que ha escuchado, piensa que Cristo Jesús, no hizo lo suficiente, vamos a Isaías capítulo 53. Якщо ви після всього почутого думаєте, що Ісус Христос зробив недостатньо, давайте відкриємо Ісаї 53. 53 розділ Ісаї. En el capítulo 53,
53 de Isaías? En mi Biblia está en la página 1230. No tiene notas, tiene letra grande. En su Biblia a lo mejor está en la página, si tiene notas, pues 1500 o 2000. ¿Lo tienen? Isaías 53. Sí. Ok. Miren el verso 50, en capítulo 50, el verso 6. 50 Capítulo o 50, verso 6. Sí. Le he dicho 53, pero ahora quiero que miren el capítulo 50 que está al ladito. А давайте відкриємо спочатку 50 розділ, 3 вірш. ¿Ven lo que dice? Di mi cuerpo a los heridores y mis mejillas a los que me mesaban la barba, los que me arrancaban la barba. А, 6. No 50 escondí розділ, mi 6 вірш. rostro de injurias y de disputos. Підставив я спину свою тим, хто б'є, а щоки свої щепачам. Обличчя свого не сховав від ганьби і плювання. Y ahora en el Salmo, en Isaías capítulo 53 nos dice, comenzando en el verso 53 розділ Ісаї говорить 3, з 3 вірша. despreciado y desechado entre los hombres, varón de dolores, experimentado en quebranto, y como que escondimos de él el rostro. Fue menospreciado y no lo estimamos. ¿Usted cree que el mundo ahí fuera le está estimando a Jesús? Написано, він погоджений був, його люди покинули, страдник, знайомий з хворобами, і від якого обличчя ховали, погоджений, і ми не цінували його. Pero usted le está estimando. Але ви цінуєте ним? Y hermano, para acortar el tiempo, que ellos lean al mismo tiempo que yo leo. Валя. Читайте, будь ласка, разом з ним. Verso 4. 4 вірш. Ciertamente llevó él nuestras enfermedades y sufrió nuestros dolores. Y cuando habla de enfermedades, habla del pecado, no de las enfermedades. І que коли tenemos. говориться про хвороби, говориться про гріх. Y nosotros le tuvimos por azotado, por herido de Dios y abatido. Mas él herido fue por nuestras rebeliones, por las suyas y por las mías. Molido por nuestros pecados. El castigo de nuestra paz fue sobre él, y por su llaga fuimos nosotros curados del pecado. Todos nosotros nos descarriamos como ovejas, cada cual se apartó por su camino, mas el Señor cargó en él el pecado de todos nosotros. Angustiado él y afligido, no abrió su boca. Como cordero fue llevado al matadero, y como oveja delante del transquilador, los transquiladores. Enmudeció y no abrió su boca. Por cárcel y por juicio fue quitado, y su generación, ¿quién la contará? Porque fue cortado de la tierra, de los vivientes, y por la rebelión de mi pueblo fue herido. ¿Qué vas a hacer con Jesús? Що ви зробите з Ісусом Христом? You got that? Yeah? Le vamos a cantar un corito. Хочемо заспівати одну пісню. Ante Pilatos Jesús está, todos los suyos se fueron ya. Preguntas, oye, ¿y quién será? ¿Qué harás tú con Cristo? ¿Qué harás tú con Cristo? No puede ser neutral, pronto tendrás que decirte con
estás tú con Cristo, no puedes ser neutral. Pronto tendrás que decir con Cristo que haré. Esto no es un juego a religión. Це не є одною грою в релігію. Esto es muy serio, hermanos, lo que aquí dice del Señor. Це дуже серйозно, це те, що говорить Господь до нас. Y de lo que Él pasó, porque le ama tanto a cada uno de los que están aquí. І що трапилось, тому що він так сильно любить нас, що помер за Que кожного з sufrió la нас. muerte más cruel, el castigo más cruel de la historia. Те, що він переніс страждання і муки найбільш жорстокіші в світі. ¿Le has recibido como tu Salvador? Чи прийняли ви його як Спасителя? ¿Has puesto en sus manos tu vida eterna? Чи віддали ви в його руки в своє життя вічне? Porque está escrito que los hombres mueran y las mujeres, que el mundo entero muera una sola vez y después de esto, el juicio. Тому що написано, що людина помре лише раз і потім суд. Algunos recuerdan la historia de aquel joven rico que no se preocupaba de las cosas de Dios. І пам'ятаєте історію багатого юнака, який не цінував питаннями Божими? Y el pobre Lázaro sí creyó en Dios. Але бідний Лазар, він щиро вірив в Ісуса, в Господа Спасителя. Lázaro murió y fue llevado al seno de Abraham, al paraíso. Тому Лазар, коли помер, він був піднятий на лоно Авраамове. Pero aquel que le dio igual las cosas de Dios como más de uno aquí, Але цей молодий хлопець, так як і багато хто тут присутніх, dice la palabra de Dios que murió y fue llevado al Hades. цей молодий хлопець, багатий, він помер і був перенесений в пекло. Y dice que estando en el Hades, І сказано, що перебуваючи там, в en el пеклі, infierno, в аду, dice que vio a Abraham y a Lázaro con él, написано, що він побачив Авраама і Лазаря там muy lejos. достатньо далеко. Y le dijo, Padre Abraham, manda a Lázaro que moje sus dedos, no que coja agua, sino que moje sus dedos en agua y los ponga en mi lengua porque estoy sofocando en este lugar. І він тоді закричав, каже: батько Авраам, пожалуйста, дай повеління Лазарю, хай намочить свої пальці і намочить свого язика, бо мені дуже жарко, я дуже маю справу. Y Abraham le contestó, hijo, hay una cima, una separación muy grande entre vosotros y nosotros, y no podemos pasar allá ni ustedes acá. І тоді Авраам каже: сину мій, є величезна прірва між вами і нами, і ми не можемо переходити ні туди, ні обратно. Entonces Lázaro le dice, para que vean que están los muertos en el infierno, están vivos. El joven este le dice a Abraham, entonces manda a Lázaro que vaya a la tierra, que vuelva a la tierra de los muertos. І тоді цей багатий чоловік каже, цей молодий багатий чоловік каже: тоді повели або відправ Лазаря, хай він прийде і розкаже братам їм. Y le predique a mis 5 hermanos que tengo para que no vengan a este lugar de tormento. І хай розкаже це моїм 5 братам, які не прийдуть, щоб вони сюди не попали в це жахливе місце. Esto no es religión. І це не є релігія, Esto no es un juego. це не ігра. Dios lo ha dicho y lo ha hecho. Бог зробив і Бог виконав. Y lo hará. Y ocurrirá con usted si usted no entrega su vida a Cristo. І таке може трапитися з вами, якщо ви не віддасте свого життя Господу. Marcos capítulo 16, verso 16 dice, Марка 16:16 каже: a los que creyeren, cuando creyeres y fueres bautizado, serás salvo. коли ви повірите і хреститеся, будете спасені. Si pudiéramos ver a Lázaro en el Hades, le aseguro que no saldría de aquí ni una sola persona que no hiciera esto. Señor, sálvame. Quiero poner mi vida en tus manos. Sálvame.
І якби ми побачили того, хто помер, такий Я як ж був розумію. Лазар чи цей багатий чоловік, то ми б не ушли звідси, б не впавши на коліна, попросивши вибачення. Porque el infierno cruel, el Hades, no es un juego. Тому що в пекло воно страшне і Y це не usted ігра. vería allí a billones, no a millones, a billones clamando. І ви б побачили там мільярди людей, не мільйони, а мільярди людей, які б взивали до Господа. Y alguno podría decir, Dios no es justo, ¿cómo puede ver a esas gentes sufriendo por la eternidad? І би ми могли бачити цю всю сцену, ми могли сказати, Бог є несправедливий, що він стільки людей кинув туди. Mi hermano, mi hermana, que te está entrando por un oído y te sale por el otro. Але брат чи сестра, таке може бути, що це слово входить в одне вухо, вилітає з Y другого. para usted que nos visita, si no es hijo de Dios todavía, І ті, хто прийшли сьогодні в перший раз, якщо ви ще не є Сином Божим, Dios es amor. Бог є любов. Y Él puede ver a esas personas en el infierno porque ellos pisotearon la sangre de su unigénito Hijo de Dios. І Бог може бачити цих людей в пеклі, тому що вони потоптали жертву Ісуса Христа, Його кров святу. Les importó nada. Вони знехтували всім. Y la inmensa mayoría del mundo va camino del infierno porque no le importa nada de las cosas de Dios. І більшість людей в цьому світі йдуть дорогою в пекло, тому що для них нічого не важливо. Pero a mí lo que me duele, hermanos, Але мене болить дуже. el sábado, hablando una persona católica romana muy buena, Я в суботу розмовляв з дуже хорошим excelente людиною, persona. католиком. Чудова людина. digo, ¿sabe usted lo que me pasa? Знаєте, що зі мною трапляється, друже? La sangre me hierve, envuelta con lágrimas, cuando pienso en mis propios hermanos en la carne. В мені закипає кров, і я багато плачу, коли я думаю про страждання, Cuando які чекають на мого pienso братів. en amigos y en ex vecinos maravillosos, Коли я думаю про моїх друзів, про моїх сусідів, які дуже хороші люди, pero que si hoy pierden la vida súbitas, suddenly, inmediatamente, estarían en ese lugar. і якщо, Mis hermanos, mis hermanas y todos mis amigos. якщо ці всі важливі для мене люди, такі добрі, такі цінні, помруть, так трапиться, всі вони підуть в пекло, і це жахливо. Y otra cosa que me hierve la sangre es cuando veo algunos hermanos y hermanas que no sirven a Dios І те, що ще змушує закипати кров в моїх y жилах, que más bien están envueltos en pecado. це те, що деякі брати і сестри знову і знову повертаються до гріха Y і en el нехтують mundo Господом. igual que el mundo. І живуть так, як світ живе. Oh my, Як це страшно. usted no sabe lo que hace. Ви можете не знати, що ви робите. Vamos a inclinar nuestros rostros. Давайте схилимо наші лиця. Efesios. Romanos capítulo 5, Римлян 5 verso 8 розділ. nos dice, Римлян 5:8 каже: mas Dios muestra su amor para con nosotros, більше того, Бог явив нам en свою que любов, siendo aún pecadores, навіть коли ми були грішниками. Cristo murió por nosotros. Христос уже помер за нас. Él ha muerto por usted Він помер за вас, para que usted no sufra en la eternidad, mi amigo. для того, щоб ви не страждали у вічності. Estás como hermano que ya eres creyente, Ви є братом, які вже покаялись? estás sirviendo al Señor Ви служите Господу? o te preocupa lo que los demás digan. Чи для вас важливо в думку інших людей? ¿Ha habido un día en el cual tú entregaste tu vida a Cristo? Чи був день, коли ви принесли своє життя Господу? ¿Estás viviendo como tal? Ви живете, як вам хочеться? Darás cuenta. Si no te arrepientes y la muerte te sorprende, te darás cuenta. Вам прийдеться дати отчет. Tendrás que dar cuenta. Вам прийдеться дати отчет за A своє Dios життя. no se le pasa nada. Бог нічого не Queda втрачає. todo apuntado. Все записано в ньому. Y si no has dado ese paso de fe, de decir, Señor, yo quiero ser salvo, yo quiero ser hijo tuyo o hija tuya, Сьогодні день для спасіння, щоб сказати, я хочу бути твоїм сином. hazlo ahora.
No lo dejes para mañana. Зроби це зараз, не залишай на потім. No te cobramos nada. Ми нічого з тебе не візьмемо. No queremos tu dinero. Ми не хочемо твоїх Y грошей. Dios tampoco. І Бог також ні. Dios quiere tu corazón. Y Él quiere ayudarte. Бог хоче твоє серце, Él quiere хоче ser допомогти tu тобі. padre. Хоче Porque бути ahora no lo твоїм, es. хоче бути твоїм батьком. ¿Te vas a rendir a Él? Чи готові ви покаятись перед ним? Lo dejo en tus manos. Залишається в твоїх Pero руках. antes de eso te voy a contar una historia real. Але перед цим хочу En el сказати, año дещо. 1870, no, más o menos, no recuerdo exactamente, У 1870 році приблизно el gran predicador Moody, великий проповідник Муді norteamericano, із Північної Америки estaba predicando en Chicago проповідував в Чикаго y les dijo, después de predicarle la salvación, і після проповіді євангельської про Євангелію, про спасіння, váyanse a casa y piensen en Cristo Jesús y al domingo que viene les voy a pedir que tomen una decisión de seguir a Cristo. Він сказав, ідіть додому, думайте про Ісуса Христа, і в неділю я вас запитаюся про ваше рішення перед Богом. Pero ese día no volvió. Але в цей день він уже не приїхав. Toda esa congregación murió en el gran fuego de Chicago. Але вся ця велика церква згоріла в великому пожежі в Чикаго. 300 personas murieron 300 чоловік померло, por dejarlo para otro día. тому що вони залишили це на інший день. No volverán a tener otra oportunidad. І вони вже ніколи не отримують іншого можливості. Seguro que este edificio no se va a quemar. Я впевнений, що це приміщення воно не згорить. Pero quizás la muerte sí te llegue Але якщо трапиться смерть в вашому y житті, no tengas oportunidad de decirle al Señor, perdóname y ven a mi vida. може бути, що ви вже не будете мати можливості покаятися перед Господом. Señor Dios y Padre nuestro, te damos gracias, Señor, por haber estado con nosotros. Oh Señor, tú has visto y ves a cada alma que está aquí. Tú sabes lo que hay en su corazón y lo que hay en su vida y cómo vivimos. Los que somos, que pertenecemos a tu pueblo ya, tú ya nos conoces. Si somos fieles o somos tibios como la iglesia de la Odisea, a la cual tú nos dices que por no ser caliente ni frío nos vomitarás de tu boca. Oh Señor, toca los corazones nuestros, que veamos todos en todos nosotros un fuego que arde del Espíritu Santo, de gozo, de servirte. Y en aquellos que no han dado ese paso de fe, que no te conocen como su Salvador, ábreles el corazón, ayúdales a creer. Te lo pedimos en el nombre precioso de Cristo Jesús. Amén. Амінь.